Поздравления! На этом видео я вам показала, какие найти те купончики, которые мы имели в 16 каталогу, и какой их искористимо. Тут имamo 15 командов, і поглядимо, як можуть бути все активіровані. І тут видимо, що нісо, то потім треба нарядити активацію у них. Так, тут відпримо все друге. І всяк по собі треба активувати. А тут пише, какшні сделки мамо, какшен попусти мамо. І сюди покажемо, які знайти всі ті угодності. Например, новой чланице, чтобы вам показала, какие найти дарила за первый корак. Чи чланица или члан ей исполнил погои прежнего каталога. Прежде мы имели на 30 евро, может быть, знесок наручила в каталожских ценах, может быть, и плачено до 15 новembra, и потом в 17 каталогу припадаю сенчила, палета сенчил, и сюда мы нашли дарила ин купоны. Знесок наручила може бути 18 євро каталожка ціна. І сюди додамо зділок в тій вредності. Тут маємо каталожку ціну і маємо мало 630, то по мені легко надалюємо і граємо на друг корак в промоції. Тут і маємо видно таку придердиче окенце, то опозоріло гледа каталога. Тут маємо два каталога, сподні англійські збрішимо, пустимо ен словенський за 30 центів, і окенце нівеч. Так, і сюди граємо. Купони карти, пише, викліпає їх 8, то по мені 8 купончиків маємо з долученим попустом. Так, і тут маємо 40% попуст, легко відпримо, поглядamo, какшні зділки припадаю. Пише креми, за нього кожа. Тут маємо каталожка ціна, тут ціна є за нас. Інші, які жаліти ізділок із типу нутби, легко, значить, 3 команда і мамо на ізбіру. То по мені легко 3 інаких, легко 3 различних. Так, потім глядamo там найвічий попуст, тут 50%, то нас заніма. І тут пена за бриття, шампуні, деодоранти, зубні пасти. І тоді, чи як же не зділок вас заніма, тоді пише N-комат, наша ціна то, тут легко додати так само N зділок. Ой, напака. Так. І то маємо N-купончики скористили смо. І тако, чи рабите тих ізділків взамити, чи не рабите, пустите ті купони, помимо до купони соактивірання. Каталог ми збрали. І тут пише, за нові члени, ісполнен перший корак, і тут відпримо, тут видимо, скільки це те палети. Нового цента не прийде, саме треба додати в наручило. І не мамо. Потім притиснемо Accept Promotion. І із зділки з промоції, потім ми мамо в главному наручило. І тут видимо палета за 100, каталог N із промоції і зубна паста по купончику. Тут маємо каталожка ціна, потім ціна наша і кілька точок ми придобили при тему наручило. Тут японця я мала із прежнього каталога над 50 точок, то по мені вона і маса дає мінус 26% попуст. Чи босте тут, як пише точки, босте мали 50, то вам дає додатну угодність, і на синім каталогу ви маєте на всі зділки мінус 26% попуст.